Оскільки міський голова не дотримується законів регламенту міської ради, порушує порядок ведення сесії і маніпулює питаннями військових і переселенців, не потрібно маніпулювати. Ви, Олександр Федорович, у цих військових, у цих переселенців крадете разом з такими, як Каплін і Дикань, в рази більше. І вам потрібно це голосувати. І потрібно розказувати. І не потрібно розказувати. Фамілію, антисеміт, фамілію верні собі. Фамілію верні собі, блядь. Прийди ко мені, розкажи. Ти, блядь. Слышишь? Слышать буде тебе твоя жена дома. Банкет. Іди, знаєш куди. Та я пойду, повір мені, а ти б зіловатий, блядь. Повір мені, я за слова отвечу. Уже доїв твой сир. Ти грубиш женщинам, грубиш. Пой, как ты не можешь Каплина. Понять, надо уважать женщин. Понял Каплина. Меня? Любую женщину, любую. Останься, блядь, мужиком. Или с кем? Мужиком, я блядь, останься. Я тебе еще раз говорю, мужиком останься. Ты у нас женщинам мужик, никогда нельзя грубить. Понял меня? Так кто ты давайте такой? Далі голосувати. Я тебе расскажу, кто ты такой. Мы зібралися. Шановні депутати, давайте пробуйте голосування. З'ясування особистих стосунків. Це вже ненормально. Вибачте. Я вибачаюся. Як жінці слухати це неприємно. Едуард, я согласен. У дівчинок оскорблять нельзя. Хватить це прекратити. Хто із вас дівчинок? Едуард Константинович, ваше рішення. За, проти, утримуйтесь.